Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. 29-річний чоловік, який стріляв у працівницю патрульної поліції, зізнався слідчим, що хотів дівчину налякати. Зазначу, поліцейська Вікторія Тихонова була травмована вчора близько 17-ї години на вулиці Яремчука у Тернополі. Більше у сюжеті. Імені та прізвища чоловіка, який стріляв у поліцейську, правоохоронці не повідомляють, оскільки триває слідство. З якою метою ви стріляли? Мене попасти. На страшки ми жили в тілі, щоб попасти. Затриманий також під час допиту сказав, що не помітив, що дівчина, яку він поранив, була у формі поліцейського. Стріляв із балкону квартири його дівчини, де проводив ремонтні роботи, повідомляє начальник слідчого відділення Тернопільського відділу поліції Віталій Сиротюк. Травмовану госпіталізували до Тернопільської комунальної лікарні швидкої допомоги. Мене подзвонив телефон, і я підняла трубку, і може секунд 20 поспілкувалася по телефоні, відчула різкий біль, мене сам телефон випав з руки. Я підняла футболку і побачила, ніби як поріз воно виглядало. Приїхала патрульна, і я звернулася за допомогою, і визначили, що це поранення. Я так зрозуміла, що це з балкону, тому що я зразу подивилась по сторонам, людей поблизу не було нікого. Тільки що будинок напротив, були відкриті вікна, і балкон був відкритий. І я так тому зрозуміла, що з балкона або з вікна якогось відкритого. Після дообстеження встановлено попередній діагноз, сліпе поранення правої плечової кістки та стороні тіла правої плечової кістки. Після дообстежень, під провідниковою та внутрішньовенною анестезією, комбінованим наркозом, пацієнтів в ургентному порядку проведене оперативне втручання ПХО рани, первинна хірургічна обробка рани та видалення стороннього тіла. Видалено металевий предмет розміром приблизно 0,3-0,5 см конічної форми. Щоб куля потрапила в плечову артерію, могла бути загроза життю, якщо б вчасно не доставлена була пацієнтка до лікарні швидкої допомоги. Зброю, з якої стріляв, чоловік добровільно віддав працівникам поліції, каже начальник слідчого відділення Тернопільського відділу поліції Віталій Сиротюк. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено особу стрілка. Ним виявився житель міста Тернополь, який раніше притягнувся до кримінальної відповідальності, якого в подальшому затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, порушено кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. За 15 хвилин під час рейду поблизу автовокзалу у Тернополі патрульні зупинили 8 пішоходів, які переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Більше у сюжеті. Патрульні поліцейські проводять у Тернополі рейд «Безпечний перехід». Ми знаходимося на вулиці Жива. Дізнаємось, що порушують правила дорожнього руху тернополяни. Доброго дня! Управління патрульної поліції Тернопільської області, капітан поліції Сусів. Дивіться, ви проходите поліцію центральної дороги, на встановленому дорожньому місці. Там вище є регульований пішохідний перехід. Є також з правої сторони. Дивіться, от пройшовши тут, на встановленому місці, ви вчинили адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 127. Порушили пункт правил 4.7 правил дорожнього руху України. От, санкція даної статті першої частини передбачає попередження і 51 гривню штрафу. Що ви можете сказати от, по поводу вчинення вами правопорушення? Ви знали, що не можна переходити? Дуже спішив, прошу вибачення. Дуже спішив. Дивіться, я як інспектор, компетенції якого входить розгляд даної справи, я вам розумію, що ви спішите, я вам роблю усне зауваження. І одночасно вас попереджаю, що повторного роду правопорушення будуть каратися. І просто помітьте, ви такий же самий учасник дорожнього руху, як і водій. Просто дуже спішив. Форс-мажор. Дуже отримав корисну інформацію, буду всіх застерігати, більше такого не робити. Ви пройшли проїжджу частину на встановленому місці. Це є частина перша статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Значить, санкція даної статті передбачає попередження або штраф 51 гривню. От, дивіться, я за час проводжу профілактичну бесіду, щоб ви в подальшому не повторювали подобного роду правопорушення.
Вже не буду. Дякую за інформацію. Від початку року патрульні поліцейські склали 194 адмінпостанови на пішоходів, які переходили дорогу в невстановленому місці. Це правопорушення карається попередженням або штрафом у розмірі 51 гривня. Також було виявлено 10 пішоходів у нетверезому стані. Розмір штрафу за таке становить 136 гривень. За 7 місяців в області було зафіксовано 77 ДТП за участю пішоходів, з них 57 осіб травмовано, 10 загинули. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Вода із джерела у Смаківцях непридатна для пиття. Про це повідомила лікар-епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Христина Чорномиз. Фахівці центру взяли проби із 5 джерел. У Смаківцях у воді виявили хвороботворні бактерії. Більше у сюжеті Анжели Шови. За словами Христини Чорномиз, воду з цього джерела споживати не варто. Це може призвести до проблем зі здоров'ям. На території Тернопільської області даних джерел є 5. Це село Острів, село Ступки, село Смаківці, село Товстолуб і село Гаї-Гречицьке. За останніми результатами лабораторних досліджень, якість питної води у селі Смаківці не відповідала вимогам за мікробіологічними показниками. Про невідповідність якості питної води було проінформовано орган місцевого самоврядування щодо вжиття заходів щодо покращення якості питної води. Якість питної води із природних джерел залежить від багатьох факторів. Це рівень стояння ґрунтових вод, також частота опадів на території області і інших природних факторів. Якщо вживати дану воду не кип'яченою, можливі кишкові розлади, порушення з боку органів травлення. До Смаківецького джерела люди приїздили навіть з Тернополя. Воду у бутлі вони набирають тут і зараз. Я знаходжуся біля джерела у Смаківцях. Саме тут фахівці Тернопільського лабораторного центру виявили хвороботворні бактерії і заборонили споживати воду. Проте люди продовжують приходити сюди з пляшками, оскільки попереджувальної таблиці про те, що цю воду пити не можна, тут немає. Ні, я не знаю. Це перший раз від вас чую. У мене дача тут є. Я тут завжди брав воду. Ну, зараз не беру. Я тільки подивився, чи є вода. А те, що вона добра чи не добра, ми не знаємо. Багато дискусій є з того приводу, чи добра вода, чи не добра вода. Ну, в Тернополі пити воду практично неможливо. Чесно, ми шукаємо воду. Сільський голова Смаківці Володимир Сидяга каже, про невідповідність води з джерела знають. На запитання про заходи щодо очищення води та відсутність попереджувальної таблиці відповідає. Якість води, на жаль, от прийшло нам ще в липні місяці, вхідний номер у нас від 03.07.18 року, що за результатами лабораторних досліджень від 22.06 якість питної води в джерелі села Смаківці Тернопільського району за бактеріологічними показниками не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Ми її чистили, вичищали повністю, викачували воду, вичищали на мул звітом, але, на жаль, воно нічого не... Яка там причина? Люди набирають, хтось або здер, або що, не знаю. От зараз знову ми виготовили, я навіть не знав, що ви сьогодні приїдете, вчора знову, щоб повісити, знову, щоб вода не відповідає бактеріологічним. Або хіба закрити? Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. У ці хвилини у парку Топільче в Тернополі триває четвертий тур юнацького турніру з футболу серед 16-річних та молодших спортсменів. Грають вінничани з поляками. О 13-й годині відбувся поєдинок між тернополянами 2003 року народження і командою з Польщі. Перемогли господарі змагання з рахунком 6-0. Цьогоріч участь беруть 6 команд. Із Вінниці, Чорткова, 2 команди з Тернополя та гості з Литви і Польщі. Повідомляє інструктор-методист комунального закладу дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Віктор Вересюк. Зазначу, юнацький турнір із футболу розпочався вчора, фінал змагань – завтра. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня і зустрінемося о 19:00.